Це, друзі, моє нове ізобретіння. Коржики із менти. Із болгарської. А це, друзі, ще один мій винахід, тобто на кацапській мові ізобретіння. Такі специфічні оладушки, які я роблю з таких от пчеліних катушек. І вони виходять настільки смачні, я вже, бачите, вже чергову банку на ці оладушки вже пустив. Дуже смачні, навіть сфотографувати не можу, їх з'їдаю раніше, ніж вони готові. Прямо зі скари, зі сковороди їх з'їдаю. Такі справи, друзі. Ще чергова порція. З'їдаю їх швидше, ніж готую.